Ну, а цю годину розпочнемо з новини про те, що слідство знайшло нові докази причетності Росії до вбивства російського пілота Максима Кузьмінова. Про це повідомило медіа CBS News з посиланням на джерело у правоохоронних органах. Нагадаю, що Максим Кузьмінов – це той самий 28-річний російський льотчик, який в серпні 2023 року викрав для головного управління розвідки бойовий гелікоптер Мі-8 в Україні. Він тоді отримав громадянство і паспорт на чуже ім'я. Ну, і льотчику пропонували залишитись жити в нас, але він вважав за краще переїхати в Іспанію, ну, де, власне, і загинув. Про це стало відомо 19 лютого. Пілота застрелили в гаражі біля його будинку, а потім тіло переїхали в автомобілі. Так от, за даними CBS News, до цього вбивства можуть бути причетні родичі Кузьмінова, екс-міліціонер, а також екс-посадовець радянського КДБ.